Коли виступ її донечки. Вам, як певіця, нет. Стала справжнім провалом. Это ужас. Заскована була. Я не танцювала, я не пела. Та не хочу я танцювати. Ви танцюєш. Вона вирветься на сцену. Здравствуйте. Прийшла за дочку отдуватися. Аби захистити честь сім'ї. Мало не покажеться. О 19-й. Материнський прорив. А это що у вас? Водка? Ну, з Богом. На X-Factor.